Вливаємо молоко. У нас достатньо. Потім дамо масла. Місток трошечки. І піймісяємо далі. Такий майстер-клас по випіканню пасок для цих дітлахів перший у житті. Однак вони вже добре знають, з чого будуть робити паску. З муки, сахара, масла, яйця. І смуки. І трощі. Після того, як усі інгредієнти в мисці, починається наступний етап – замішування тіста. Ми робимо тісто для паски. А потім ми її будемо запікати. Раз форму її поставимо, потім ми її будемо запікати. Потім її приукрасити треба. І, в принципі, все. Потім треба з'їсти. Ми її будемо святити. Тісто треба ретельно вимісити, а згодом поставити у тепле місце, що підійшло. Потім будемо робити прикраси, квіточки, будемо косички сплетувати, щоб дітки клали її. Обряди, які були давно, будемо діткам показувати, як це робили і ми маленькі, коли були. Стараємося, щоб вони, бо декого не є змоги вдома таке, і стараємося, щоб всі дітки знали, що це і як це відбувається. Такі майстер-класи для вихованців цьому НВК проводять щороку, щоб діти самі брали участь у підготовці до великого свята – Великодня. Кожна дитина буде сама робити свою великодню пасочку із нанесенням аплікацій із тіста наверху неї, із оздобленням, і вони є учасниками всього процесу від самого початку. Окрім випікання пасок, протягом тижня діти розфарбовували писанки та робили тематичні аплікації до свята. До паски ми готуємося цілий тиждень, ми печемо не лише пасочки, ми готуємо от писанки, деревцята розмальовуємо, ми малюємо писанки, ліпимо, клеїмо. Ми їм розказуємо про всі традиції великодні, вони знають, що таке Великдень, куди треба йти, всі символи. Дітям розповідають і про сам Великдень, і про святкові традиції. Найбільше про це знають місцеві старожили. Паски печуть у суботу. Тільки у суботу, зранку. Зранку, знаєте, тоді у кожній хаті була велика піч. Господиня, яка місила паску, вона мусила мати новий гарний фартух. Спеціальний, вишитий своїми руками, не купований, а вишитий своїми руками гарний фартух, гарну косиночку. Коли паска вже була замісена, тоді клали вербову гілочку на паску, щоб паска так росла гарно, як росте верба. Оскільки головні символи свята – крашенки та паска, тому і увагу їх оздобленню приділяли особливо. Паска така красива має бути, як гарна молода дівчина, бо тоді дівчата не так ходили, як тепер. Кожна мусила мати заплетену косичку. Тож і дітлахи вирішили прикрасити свої пасочки косичками та хрестиками, які самостійно вирізали з тіста. Клади гарно двома ручками. О, так, більше нічого не кладеш? Ні, помасти свою. Дивися, візьми оце. Я ще не мастила. Так, і помасти. Молодець. Для кожної дитини це перша самостійно виготовлена паска, яку вони згодом освятять у церкві та подадуть до родинного столу.